Надія Савченко сплатила Російській Федерації штраф, до якого її засудив російський суд через звинувачення у незаконному перетині кордону Російської Федерації у червні 2014 року. Про це розповіла мама українки Марія Савченко. Вона зазначила, що із адвокатом доньки спілкується щодня через інтернет. За його словами, Надії трохи легше. Вона почала їсти. Розповідав також, що їй дали документи, аби повернутися в Україну. Мама льотчиці також розповіла, що Надії потрібно було визнати, що вона перейшла кордон і попросила притулку, на що донька розсміялася. Якби полонена не сплатила 30 тисяч російських рублів, видані документи вважалися б недійсними. Гроші Савченко, за словами матері, дали консули. Ну і далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 25 гривень і 16 копійок, євро – 28 гривень 75 копійок, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 84 копійки, продаж – 25 гривень 24 копійки. Євро – купівля 28 гривень 5 копійок, продаж – 28,82. Російський рубль – купівля 35 копійок, 38 продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. Напередодні 8 травня День пам'яті та примирення відзначали у всій Європі. Відтак, у Берліні з цієї нагоди до українських ветеранів долучилися німецькі дипломати та місцева влада. З нагоди перемоги над нацизмом вони поклали вінки до меморіалу у Тінгардені і таким чином закріпили нову традицію – відзначення цієї дати разом з керівництвом МЗС, владою Берліна і Бранденбурга та дипломатичним корпусом. У Франції ж президент Франсуа Оланд поклав вінок до Тріумфальної арки у Парижі. Ну а про те, як День перемоги відзначатимуть нині в Україні та як долучитися до заходів, розповімо за мить у нашій культурній столиці. Традиційне покладання квітів до могили невідомого солдата у парку Вічної Слави заплановано сьогодні о 9:00. Захід відбудеться за участі президента України Петра Порошенка. Далі глава держави візьме участь у молитві капеланів. О 9:15 на площі Слави стартує акція «Пам'ятаємо, перемагаємо». У межах заходу відбудеться урочистий марш військових духових оркестрів Збройних сил України, Генштабу, Міністерства внутрішніх справ, прикордонних військ та військово-морського флоту, який завершиться на Майдані Незалежності. Об 11 годині на території Національного музею історії України у Другій світовій війні розпочнеться святковий захід «Слава героям! Пам'ять живе!». У програмі виконання гімну України – церемонія покладання гірлянди військової слави, молебень Святішого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета «За мир» та концерт. Традиційно 9 травня у музеї «День відкритих дверей» запрошують всіх охочих відвідати меморіальний комплекс, оглянути експозицію і віддати шану захисникам рідної землі. На головній вулиці столиці на Хрещатику з 9 ранку і до 7 вечора триватиме флешмоб «Малюємо перемогу». До участі запрошуються і діти, і дорослі. Головна умова участі – наявність крейди та креативних ідей. О 19:00 на Майдані Незалежності на киян та гостей столиці чекає концерт Національного академічного духового оркестру за участі зірок оперної сцени. Отже, у нас сьогодні 9 травня і за народним календарем нині вшановується пам'ять святителя Стефана. Удавнину помітили, якщо цього дня у небі миготять зірки, то це означає, що кілька днів буде ясно, сухо і без дощу. До речі, стосовно дощів. Якщо травень із частими опадами, то й літо буде мокрим. А якщо травневий дощ починається великими краплинами, то він ненадовго. Ну і, власне, перевірити народні прикмети і дізнатися про те, бути сьогодні опадом чи таки не бути, можемо просто зараз. Отже, на заході синоптики прогнозують слабкий дощ із грозою. Стовпчик термометра в день покаже плюс 19 градусів тепла, а вночі опуститься до 9 вище
ще нуля. Із парасольками варто не розлучатися, адже сонечко на небі не з'явиться. Такою у нас була погода на заході. Далі переміщуємося на північ. Тут температура в день становитиме плюс 22, вночі плюс 11. І дощ з грозою не передбачається, буде ясно. Але аби сьогодні не змокнути, ідучи із дому, із собою краще прихопити те, що захистить вас від опадів, тобто парасольку на сході. Тут прогнозують слабкий дощ із грозою. В день повітря прогріється знову ж таки до 22 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 12 градусів вище нуля. Інша ситуація на півдні нашої країни. Тут погода буде мінливою на Миколаївщині та Херсонщині. Як і на території усієї країни пройдуть слабкі дощі з грозами, над іншими областями засяє сонечко. Щоправда, протягом дня воно час від часу ховатиметься за хмарним небом. Тутний стовпчик в день підніметься до позначки плюс 22, а вночі опуститься до 12. Ну і врешті у Києві сьогодні синоптики прогнозують сонячну погоду, обіцяють часом дощ із грозою, але засмучуватися з цього приводу не варто. Літо попереду, в день температура буде плюс 22, а вночі плюс 11. І, власне, ось такої влади буде сьогодні погода упродовж дня. Сподіваємося, що вона жодним чином не завадить і киянам, і гостям нашого міста долучатися до заходів, котрі заплановані сьогодні в столиці. Ну, власне, бачимо, що за вікном дійсно у нас нині сонячно, тож будемо сподіватися, що дійсно ніякі примхи погоди не стануть на заваді вашим планам. Ну, а ми рухаємося далі. Напередодні пізнім вечором у столиці пройшла акція «Перша хвилина миру», присвячена відзначенню Дня пам'яті та примирення. Подякувати колишнім і нинішнім фронтовикам за захист рідної землі прийшли президент, урядовці та столичні посадовці. Деталі у сюжеті. Зараз маю велику честь оголосити символічну першу хвилину миру. Саме з Україною пов'язані вирішальні та найзапекліші баталії на радянсько-німецькому фронті. Тоді на нашій території провели 29 із 76 операцій Другої світової війни. Все це хай затямлять ті, хто хоче применшити роль України в антигітлерівській коаліції і в звільненні від корічневої чуми всієї Європи. То була, є і буде наша перемога. На жаль, дедалі більше йде життя сивочолих захисників. Проте пам'ять про них не повинна згасати. Свої вітання і побажання їм принесли і представники міської влади. В першу чергу здоров'я. Хай залишаються живими і здоровими, тому що вони є для нас прикладом. Хай живуть якомога довше. І хай би там якою важкою не була ситуація в країні, дбати про тих, хто колись її захистив, обов'язок кожного посадовця, каже мер столиці. Ми робимо всі нашу команду, все для того, щоб. І зважаючи на те, що відмінили фінансування з Кабінету міністрів, ми взяли на міський бюджет і проїзд безкоштовний, і соціальний хліб, який найдешевший в Україні. Ми робимо надбавки ветеранам і пенсіонерам. Тим часом перед країною постали і нові виклики. Військові вже незалежної держави більше як 2 роки боронять східні кордони Європи від російського агресора. Хижа і ненажерлива імперія знову не рахується з державними кордонами і прагне розширити свій так званий життєвий простір. І Україна знову дає відсіч. Хіба що з тією різницею, що зараз ворог прийшов до нас не з заходу, а зі сходу. Як зауважив президент, поки що 7-му хвилю мобілізації не оголошували, але й не обіцяє, що цьогоріч її взагалі не буде. Водночас із цим Петро Порошенко заявив, що робитиме ставку на політико-дипломатичний спосіб повернення тимчасово окупованого Донбасу та Криму під контроль України. Чим далі
сьогодні подія відходить у минуле. Чим менше залишається живих її свідків, тим розсудливішим стає погляд на неї наступних поколінь. Навіть якщо це така масштабна подія, як Друга світова війна. Історія пишеться один раз, саме в той момент, коли твориться, а її подальший аналіз, розгляд під різними кутами і дослідження робить вже історію наукою. 71 рік минув по закінченню Другої світової, і відтоді запитань залишається більше, аніж відповідей. Отже, більш детально про передумови Другої світової війни та внесок українців у перемогу поговоримо із Сергієм Рябенком, співробітником Українського інституту національної пам'яті. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали до нас. Власне, ось дійсно Настя вже зазначила, будемо говорити про передумови Другої світової і, власне, в контексті саме України. Коли для українців почалася Друга світова війна, зрозуміло, що це не 41-й і, напевно, не 39-й. Це було дещо раніше, адже Радянський Союз воював тоді, коли Німеччина ще тільки фактично, ну, теж в Європі тільки починала свої дії. Ну, власне, якщо говорити конкретно про Другу світову війну, то Друга світова війна для українців почалася тоді, коли вона почалася для інших народів Європи. Тобто 1 вересня 1939 року перші нацистські бомби впали на Львів. І українці, які були в складі польської армії, вони, власне, в цей день вже вступили в Другу світову війну. Але якщо говорити трошечки з позиції перспективи, то ми можемо пригадати події березня 39-го року, коли союзна Німеччині Угорщина, хуртистський режим вторгся на територію Закарпаття. І там бійці Карпатської Січі першими цього ворога зустріли і, власне, той бій, який вони дали угорським військам, і дали можливість зібратися на засідання Сойму і проголосити незалежність Карпатської України. Тому, якщо говорити так от з позиції перспективи, то українці найзахіднішого нашого регіону, це Закарпаття, вступили в війну в березні 39-го року. Ну, врешті, вступили в березні 39-го. Якщо говорити про роль самої України, сьогодні не секрет, що і для кожного з диктаторів, і для Гітлера, і для Сталіна, вони розглядали Україну як сировинний придаток. Чому вона була, чому їй, вірніше, відводилася роль розмінної монети? Так було вигідно кожному з них? В будь-якому разі це було вигідно кожному з них. Якщо пригадати навіть ті переговори, які точилися між Гітлером і Сталіном перед тим, як був укладений так званий пакт Молотова-Ріббентропа і події, які сталися вже пізніше, тобто коли вже розпочалася Друга світова війна і коли нацистські війська вступили в Польщу, очікували, що Радянський Союз зробить те саме, а Сталін під певними приводами намагався ще потягнути час для того, щоб Гітлер якомога міцніше там ув'яз в цій війні. І там тоді почалася така дуже цікава дипломатична гра на рівні вже органів влади Райху і Радянського Союзу. І там Гітлер вже навіть намагався Сталіна шантажувати тим, що якщо Радянський Союз найближчим часом не виконає своїх зобов'язань по пакту і не вступить у війну, то Гітлер розглядав начебто питання створення на території Східної Галичини і Волині якогось такого української держави під німецьким протекторатом. І це от було одним з тих факторів, які, власне, після чого Радянський Союз вже остаточно прийняв рішення і 17 вересня 1939 року, власне, радянські війська і вступили на територію Польщі. Ну, а якщо говорити ось про ту співпрацю Радянського Союзу і Німеччини, яка була напередодні взагалі війни, коли проводилися спільні навчання, коли фактично був обмін військовим досвідом, коли були паради, зрозуміло було, що і Німеччина готується до війни, і, відповідно, Радянський Союз. Але, якщо згадати там підручники навіть історії, мені довелося читати, ось як ганебно Німеччина напала на Радянський Союз, розуміючи, що на території нинішньої України. І тоді в Україні були, ну, серйозні і склади з боєприпасами, і фортифікації зводилися. Радянський Союз просто не встиг розпочати. Тут складно сказати, є різні точки зору насправді на те, що сталося в 41-му році. Тобто дійсно є одна така версія, що Радянський Союз готувався нанести превентивний удар по нацистській Німеччині, і що Гітлер випередив Радянський Союз там на якийсь проміжок часу. Ну, тут є різні аргументи як за, так і проти, але в будь-якому разі, аналізуючи події вже літа, осені 41-го року,
то говорити про те, що Радянський Союз не готувався до війни, так як це було поширено в Радянському Союзі, як дуже часто говорять і в сучасній Росії, і навіть подекуди і в Україні, то не доводиться. Оскільки так сталося, що в минулому році до 70-ї річниці перемоги над нацизмом і закінчення війни в Європі Український інститут національної пам'яті, співробітники Інституту національної пам'яті, Центру досліджень визвольного руху і ще деяких інституцій зробили таку невеличку книгу, пов'язану з розвінчуванням найпоширеніших міфів.